Пане Ярослав! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Прийде! Порядок наведе! Бандера! Прийде! Порядок наведе! Бандера! Прийде! Порядок наведе! Вітаю представників громадських організацій Львівщини, ветеранських організацій, братства вояків ООН УПА, товариства політичних в'язнів і репресованих, спілки політв'язнів України, всеукраїнського об'єднання ветеранів, всеукраїнської організації просвіта імені Тараса. Дайте розгорнути прапор! Бандера!